штучний інтелект сам як маленька дитина. Звичайні шахраї, вони інколи навіть взагалі не технічні спеціалісти. Зараз в штучного інтелекту дуже багато так називається галюцинації. Тобто вірити своїм зараз ухам не можна вірити. Якщо ви не сплачуєте за товар, то ви самі є товаром. Є медіагігієна і є кібергігієна. Угу. Ядерну боєголовку можна придбати було колись в інтернеті. А зараз? Це як такий чорний ринок, на якому шахраї продають шахрая. Ага. Вітаю в ефірі Ukraine World News. Це проєкт інтерв'ю без кордонів. Моє ім'я Дмитро Пустовіт. У нас в гостях знову Віталій Якушев, директор компанії з кібербезпеки TenGuards. Першу частину інтерв'ю ми вже записали. Ось основні тези і основні думки із цього інтерв'ю. Вір, це така народна назва. Така хакерська романтика, підпілля цього такого андеграунду, IT-андеграунду комп'ютерного, вона досі кличе людей в цю професію. Збитки від таких атак для бізнесу сягають до 2 трильйонів доларів на рік. Найпотужніші хакери там в Північній Кореї. У них є ось такі джентльменська угода, що вони працюють на державу, а та їх не чіпає. Ось поради, що як побачити 100%, на жаль, немає. Ми, користуючись цією програмою, віддаємо якусь інформацію про себе, наприклад, китайським спецслужбам. Ну, а сьогодні ми відкриємо багато інших тем, і в тому числі постараємося поговорити про Даркнет. Що воно таке і з чим його їдять? Вітаю! Доброго дня. Дякую, що зголосилися прийти до нас вкотре в гості. Ми під час цього інтерв'ю проговоримо ті теми, які не встигли проговорити минулого разу, тому що дійсно список, він весь час розширюється, додається, і прямо посеред розмови виникають нові-нові теми, нові запитання. Тому те, що не встигли минулого разу поговорити, про штучний інтелект. Ось що мене цікавить. Штучний інтелект і інтернет-шахрайство. Як він допомагає, сприяє, або як навпаки може допомогти людям уникнути інтернет-шахрайства. Тут я приведу вашу цитату. Ви сказали, дипфейки, штучний інтелект та інші високотехнологічні підходи використовуються точково для великих шахрай. Для масового обману використовують старі надійні способи, які існують і будуть існувати, на жаль, бо вони працюють. Це в одному інтерв'ю, здається, для наших колег із НВ. Чому не працює досі штучний інтелект для маленьких шахраїв? Ну, він не працював, скажімо так, масово, тому що він був технічно трошки такий складний для використання. З появою цих більш людських інтерфейсів, які як ChatGPT, коли ти можеш просто писати в чаті, питати питання, і тобі відповідають. Uh-huh. Тобто, ось появою цього буде вже набагато більше використовуватися, навіть в масових атаках. Але повинні розуміти, що в масових атаках він все одно допомагає, ну, не те, щоб дуже значно. Ну, наприклад, якщо раніше писав якийсь там нігерійський принц листа про те, що в нього залишився спадок з помилками, там не дуже зрозуміло, то зараз він пише чату GPT з помилками і пише його, а тепер напиши більш доступно, літературно, там, і такою мовою, в стилі Гая Річі, і таке інше. Йому ChatGPT це переписує, і тоді це виглядає більш як, ну, не зовсім шахрайство. Коли ви бачите, такий лист написаний там з помилками на будь-якій мові, українською, там, англійською, будь-якою мовою, то у вас вже підозра якась є. А коли він написаний більш цікаво, більш професійно і без помилок, тоді це більше викликає довіри, чим користуються шахраї. То шахраї спочатку вибудовують довіру, а потім починають вже своє основне дійство, тобто шахрайство. Тому в цьому випадку, як помічник, я завжди кажу, що штучний інтелект сам як маленька дитина. Чому його ви навчити, в тому буде вам допомагати. Навчити його допомагати в добрих справах, вишукувати інтернет-шахрайство, визначати діпфейки, він буде допомагати. Якщо ви навчите його навпаки робити шахрайські листи, робити діпфейки голосові або відеодіпфейки, відповідно, допомагати шахраям. Тобто він не є суб'єктом, він є об'єктом, який допомагає. Тому тут основне застереження з приводу штучного інтелекту, в чиїх руках він буде, як його контролювати. А чи може штучний інтелект допомагати у розпізнаванні таких шахрайств? Ну, наприклад, автоматично перевіряти листи, які приходять на пошту, або повідомлення, які приходять у месенджері, на наявність злого наміру? Ну, ось якраз так зараз вже і працює. Наприклад,
хмарні сервіси пошти, як Microsoft або Google, в них вже давно працює антиспам та антифішинг фільтр, який визначає по деяким там пропорціям, що це там фішинг або це спам, і додає до спаму. Але ж ми інколи бачимо, що він коли перепрацьовує, то додає не те в спам, а легітимні листи, називаємо їх так. А інколи навпаки пропускає у вхідні листи, які є спамом або фішингом. Це говорить про те, що 100% навіть людина не може визначити, це реально фішинг, це спам. Треба дивитися з багатьох контекстів і, підкручуючи оці алгоритми визначення фішингу, спаму або інших шахрайських повідомлень, тут вже є інколи, якщо ви трошки перекрутите, все буде летіти в спам. Угу. Якщо не докрутите, трошки у вхідні. Тут цей баланс вони шукають, але воно працює вже років з 5, тому що це вже технологічні такі завдання, які більш складні, і компанії там, типу Google, Microsoft та інших там великих гігантів айтішних, Facebook, вони можуть собі вже дозволити використовувати їх давно. А ось звичайні шахраї, вони інколи навіть взагалі не технічні спеціалісти. Тобто вони просто люди з таким складом мозку, які не хочуть заробляти гроші чесною працею, а хочуть їх вкрасти. І тому вони використовують ці інструменти, якщо вони легкі. Тобто є шахраї технічно обізнані, але багато дуже не технічно обізнаних. І тому штучний інтелект до них тільки-тільки зараз підібрався, що дає дуже велику перевагу їм, тому що деякі користувачі ще досі не вміють користуватися технологіями, і більш просунуті шахрайські атаки будуть більш успішними для шахраїв, на жаль, знову ж таки. Тобто, умовно, ті люди, які зараз час від часу зламують месенджери українських громадян і хочуть видурити в них, в їхнього оточення гроші, вони можуть навчити штучний інтелект спілкуватися як ця особа, а потім від неї писати повідомлення, аби її друзі, знайомі, телефонна книжка умовна, не одразу або взагалі не змогла розпізнати підставу. Так, тобто вони можуть, наприклад, замавши одну людину, отримавши доступ до її переписок, навчитися на переписках, як вона спілкується, з ким, як вона спілкується, там, з батьками, так, з друзями, по-іншому, там, з коханою людиною, по-третьому, і буде підлаштовувати чат під цей манеру спілкування цієї людини. На щастя, зараз в штучного інтелекту дуже багато так називається галюцинації, коли вони щось не те там видають вам, особливо в точних якихось моментах, але в таких художніх, як переписка, наприклад, або якісь тексти, де можна трошки, знаєте, там піти вліво-вправо, вони дуже вже, скажімо так, професійно працюють. Тому так, це одна з загроз, що коли одна людина, яка була скомпрометована через те, що доступ до її, до її переписок, до її інформації, навіть фотографій. Вони можуть розпізнавати фотографії, і навіть в контексті, там бачите фотографії, що ми були там десь на пікніку, вони можуть в контексті це в чаті використовувати. Тому зараз це стає як інструмент, я ж кажу, допомоги, там, як і осінту. Наприклад, якщо я хочу точково якусь людину зламати, то раніше мені треба було сидіти, вишукувати якусь інформацію, там яка автівка є, наприклад, інколи там на фотографіях є автівки з номерами. Держномерами автівки, тоді я можу, наприклад, відправити фішингове повідомлення від імені Нацполіції, на вашу автівку є штраф, повідомлення вказати номер автівки, і це вже підвищує довіру, те, що я казав, що шахраї вони хочуть це зробити. То зараз штучний інтелект, він вже в десятки тисяч, мільйони разів швидше робить оцю розвідку, розпізнає, що є на фото, йому просто треба давати завдання. Розпізнає, що на фото. Знайди машину, знайди номерні знаки. Покажи мені це фото, щоб він іншу машину якусь там не розпізнав. І таким чином, там, як звуть дітей, там, як звуть дружину або чоловіка, коли народилася. І там інколи з соцмереж, а ми не дуже часто, скажімо так, відповідально ставимося до інформації, яку поширяємо соцмережами публічно. Тобто те, що ми поширюємо для друзів, це одна інформація, яку можна дійсно поширювати. А ось ту, яку ми поширюємо публічно, інколи ми не контролюємо, тому що вважаємо, ну кому вона потрібна. Але потім вона може використовуватися проти нас саме в таких точкових шахрайських атаках. Тобто, умовно кажучи, ми пишемо дату народження повну, а потім датою народження ставимо паролі. І все вірно. Це дуже простий приклад, але приблизно так воно і працює. Також раніше були розповсюджені
такі махінації, коли дзвонили літнім людям, представлялися працівниками поліціями, чи юристами, чи правозахисниками, і казали, ваша донька, онук, внучка чи син зчинили правопорушення, ми його затримали, і для того, аби ми його випустили, вам просто зараз необхідно знайти 5 тисяч доларів, віднести туди-то, приправити їх через термінал на таку-то карту, у вас є рівно година, слухавку не кладіть, якщо покладете слухавку, то все, посадимо в тюрму на все життя. Якщо вести переписку таким чином, то навряд чи хтось на це поведеться. І таким чином шахраї втрачають увагу. А чи можуть шахраї підробляти голоси і впроваджувати таку технологію і такий вид махінацій шахрайства, аби видурювати у людей гроші? Десь приблизно 4 роки тому був перший такий гучний кейс, тобто випадок, коли зателефонували фінансовим директором одної корпорації і голосом генерального директора наказали перевести нас там на якісь реквізити біля 20 мільйонів євро. І це трапилось, він перевів. Тому що вже 4 роки тому голосові дипфейки могли копіювати не тільки просто голос, але й акцент, манеру спілкування, швидкість голосу. На сьогоднішній день вони роблять це ідеально. І вже є випадки, коли телефонують від імені родичів, і голосом кажуть ту інформацію, яку просто текстом пишуть. Тобто вони навчаються за 30 секунд вашої з нами розмови, наприклад, ось вашого, так називається, семпл голосу. Вони можуть за 30 секунд побудувати цю модель, яка буде повністю відповідати те, як ви розмовляєте, і розпізнати це майже неможливо. Тобто будь-якій літній людині може зателефонувати шахрай, а це буде записана доріжка, чи це буде... Це може бути прямо от онлайн. І прямо онлайн прямо розказувати онлайн. Привіт, мамо, тато чи бабусю, я потрапив в халепу, в біду, переведи мені на таку карту стільки-то грошей. Так, тому і зараз... Ще, на щастя, відео дипфейки ще такої, тобто їх можна розпізнавати. Там є оці такі, оці як галюцинації в текстового, є такі ж в відео, там вони можна побачити, там десь очі пливуть, там десь щось пливе. Але вже ось 2 тижні тому була ситуація, коли також зателефонували, і людина ну, голосом каже, я цього не зроблю, давай відеодзвінок, телефонують відеодзвінком, і дипфейками, тобто з обличчями вже там, ну, скоріше все, вони просто не рухали там обличчя, щоб максимально було правдоподібно. І людина також там декілька десятків мільйонів доларів чи євро також улетіло шахраям. Угу. Тобто, та ж сама ситуація. Що в цьому випадку має мене насторожити? Якщо мені дзвонить людина і голосом моєї знайомої або друга, або родича каже, слухай, Діма, ну треба гроші, терміново потрапив у халепу. Тобто, якщо у вас будь-яким каналом комунікації, текстовим, голосовим, відео, є якась інформація про облікові дані, логіни, паролі або про гроші, треба впевнитися, що це вже та людина. Тобто, наступив такий момент в нашому житті, коли треба впевнитися. Або вам треба перетелефонувати цій людині іншим каналом комунікації. Угу. Наприклад, якщо телефонує в месенджер, то перетелефонувати звичайним телефоном, або написати в інший месенджер, або пошту, ну, тобто якимось іншим каналом комунікації, або мати вже заздалегідь кодові слова, тобто з друзями, з родиною, кодові слова, або спитати ту інформацію, яку можете знати тільки ви. Якщо кодових слів от немає, не можете іншим каналом, ну десь ви там за містом, у вас є тільки мобільний зв'язок, вам по ньому телефонують, іншим ви ніяким чином не можете зв'язатися з іншим зв'язком, тоді питаєте в друга, в знайомого, в родича, в близької людини, питаєте якусь інформацію, яку знаєте тільки ви. Ось ви точно знаєте цю інформацію і чекаєте на відповідь. Тільки так, бо зараз ми вступаємо в епоху, що рік максимум відео-дипфейки стануть ідеальними. Тобто розпізнати відео-дипфейк стане тим важливо тільки за допомогою іншого штучного інтелекту. Тобто нам, нашими очима, тобто вірити своїм, зараз ухам не можна вірити, а десь за рік, ну максимум це даю рік, коли це технологія відео-дипфейків досягне того ж рівня якості, як зараз голосові дипфейки, і треба буде не вірити своїм очам також і мати оці кодові якісь фрази або питання, щоб... І знову ж таки, питання такі, яких не було в соцмережах, тому що якщо ми кажемо про якусь таку дуже наворочену кібератаку, коли вони спочатку провели таку розвідку глибоку по вашим соцмережам, знають або навчилися по якимось там постам ваших в різних соцмережах, тієї інформації, яку ви знаєте про різних людей,
то вони можуть відповідати на деякі питання, відповіді на які є в інтернеті. Тому треба таке питання, яке, ну, навряд чи буде в інтернеті. Ну, це ж можна сформувати це питання залежно від вашої спорідненості або рівня дружби з людиною. Так, тобто, якщо це ваш друг дитинства, а найчастіше, ну, не найчастіше, а трапляється часто, що це дуже давні друзі. Ви можете запитати, там, коли і де ви познайомилися, за яких обставин, наприклад, або там... Ну, деякі моменти, які ви офлайн. От ваші моменти, які були офлайн, які ви ніде не публікували в соцмережах або на інших якихось платформах. Давайте постараємося розібратися із питанням приватності при використанні різних онлайн-сервісів і різних застосунків, різних соцмереж. Зараз є історія, що соціальні мережі можуть використовувати ваші фотографії, ваші зображення фактично, як вони захочуть. Тобто брати ваше обличчя і прикріпляти його до людей в костюмах, в різному одязі і використовувати це для реклами. Наскільки це реально? І чи дійсно, коли я реєструюся в якійсь соціальній мережі, я погоджуюся на те, що мої зображення можуть таким чином використовуватися? Тут треба розуміти, що є така вислів такий, якщо ви не сплачуєте за товар, то ви самі є товаром. Відповідно, дуже багатьма сервісами ми користуємося безкоштовно. Ну, майже всіма соцмережами. Інколи ми доплачуємо за якийсь там функціонал, але базово він безкоштовний. І тому, там, якщо почитати угоди користувача, там прописано, що вони з вашими даними, яким ви поділяєтесь, в соцмережах можуть по-різному користуватися. Ось приводу фотографій і реклами. Це питання треба дивитися в залежності від соцмереж. Щось мені здається, що не повинні вони так робити. Тобто вони можуть використовувати фотографії для навчання своїх алгоритмів штучного інтелекту для розпізнавання, наприклад, людей, там, статі людини, там, чоловік, жінка, бо там зараз багато цих статей, там, раси, там, і таке інше. Тобто вони можуть це використовувати, як вони кажуть, анонімізовано. Тобто вони беруть вашу фотографію, не прикріпляють до неї, що це там Віталій Якушев, просто фотографія якогось чоловіка. І вони кажуть, це чоловік, білий чоловік, там, навчайся на цій фотографії. Потім там ще там 100 фотографій білих чоловіків, там білі жінки, там, темношкірі, там, і таке інше, і таке інше. Це вони можуть робити, це прописано. Давати вам точкову рекламу, знову ж таки, вони анонімізовані. Що таке анонімізовані? Вони вашому профілю присвоюють в соцмережах спеціальний рекламний ID. Це такий набір там цифр, букв. Він є і в телефоні, він є в браузері, і він є в соцмережах. І цей ID є те, що вас ідентифікує. Тобто там ніде написано, що це там, Віталій Якушев там живе в Україні. Просто якийсь ID. Але якщо, наприклад, я з цим ID зайшов на сайт, шукаючи там велосипед, потім там соцмережа бачить, що з цим ID або там додаток, або телефон, відправляє рекламним агенціям, що людина з таким ID, я не знаю, що це за людина, просто якась людина десь в світі, шукала велосипед. І потім, коли я заходжу, наприклад, на сайт, сайт в мене завжди запитує рекламне ID. Він запитав, взяв собі на сайті, потім звертається в рекламну агенцію, каже, тут в мене людина з таким-то ID, я не знаю, хто це, можливо, у вас є про нього інформація. Ті каже, так, є, він шукав велосипед. Давай йому рекламу з велосипедами туди накидаємо. Інколи ви там щось шукали в одному місці, заходите там в якийсь інтернет-магазин, а там вас на ньому доганяється реклама. Потім заходите в соцмережі, там реклама, всі такі думають, оце телефон за мною слідкує. Так, він слідкує, але анонімізовано. Тобто персональних даних про мене немає. Не знають. Так. Це є приватність, є анонімність. Анонімність – це коли всі бачать, що хтось робить, але не знають, хто. Аноніму. Там, от, я в масці вийшов на вулицю, щось там роблю, і анонімно. А приватність – це знають, що я ось є, але що я роблю там, в квартирі, в соцмережах – не знають, це приватність. Тобто знають, хто, але не знають, що він робить, якщо він не хоче це розкривати. І отут я хотів ще запитати про прослуховування та підслуховування. Тобто те, що нас підслуховують, це... Чи можна це назвати, цей процес, коли через мікрофон наших смартфонів соціальні мережі або якісь застосунки збирають інформацію про нас? По-перше, це реально, і чи можна це назвати підслуховуванням? Тут є деякі застосунки, і їм б'ють дуже по руках, щоб вони не слухали. Це було з одним застосунком, я не буду брехати, не пам'ятаю, чи TikTok, чи Facebook, ну тут якась соцмережа, дійсно,
слухала мікрофон, вони казали, що це там, коли їх спіймали за руку, вони казали, що це у нас було в тестовому режимі, ми нічого не збирали. Ну, наскільки я пам'ятаю, така історія була з Фейсбуком, і вони там судилися, цілі судові процеси. Марк Цукерберг піднімав ручки, казав, це випадково, ледь не випадково сталося. Ось, але з точки зору телефону самого, він слухає, через, якщо у вас включений голосовий помічник. Коли ми кажемо там «Hey Siri» або «Окей, Google», щоб почути цю ключову фразу, мікрофон постійно включений, щоб почути. І ви розумієте, що якщо постійно включений мікрофон, він чує, що ви говорите. І чому втрачати цю можливість? Алгоритм переведення голосу в текст дуже примітивний, він вже давним-давно працює. Тобто вони те, що ви кажете, відразу в текст переводять, в телефоні є рекламний ID, рекламний ID і ключові фрази, які ви говорите, анонімізовано через рекламний ID відправляються рекламним агенціям. А хто це чує? Чує якраз власник, розробник, скажімо так, цього телефону. Тобто це там, якщо у вас телефон від Apple, то це Apple. Якщо у вас від Android, з Android телефон, то це може бути будь-хто. Від розробника. Там розробників багато, якщо китайці, то китайці, якщо там корейці, то корейці. Тоді я правильно розумію, що розробники програмного забезпечення це слухають і передають цю інформацію рекламним агенціям? Рекламним агенціям. Ну, далі, куди вони передають, це вже ми не можемо сказати на 100%, як мінімум рекламним агенціям. А я, як користувач цього програмного забезпечення, про це знаю? Тобто ось той великий там написано, список... Написано, в угоді користувача це написано. Написано. Так, написано, що вони можуть збирати інформацію і відправляти її анонімізовано агенціям. Але ви можете, наприклад, відключити голосового помічника, і тоді мікрофон не повинен бути ввімкнений і відбирати про вас інформацію. Знову ж, не повинен, але на рівні програмного забезпечення і апаратного забезпечення в теорії можна зробити так, що ви цього не побачите, а інформація все одно буде зніматися. Це так трошки для параної, але якщо це десь випливе, це буде дуже гучний скандал там, з великими штрафами і великими наслідками для власників цих пристроїв. По всьому світові? В диктаторських країнах я сумніваюся, що вони там будуть когось карати, тому що там той же Китай, в них політика збирати інформацію як не можна більше. Тобто вони збирають про всіх, на всяк випадок, вони будемо збирати, потім може як колись знадобиться, може не знадобиться, але ми зберемо. До речі, докладно про цю історію, зокрема про TikTok, ми говорили в попередньому інтерв'ю. Ви можете його знайти на нашому YouTube-каналі. Заразом запрошую вас підписуватися на наші соціальні мережі. Ми є скрізь, в TikTok-і, Телеграмі, Ютубі, вподобайки, коментарі, QR-код, ось це допоможе вам усе це знайти. Повертаюся до цікавої розмови. Якщо ми будемо говорити про кіберзахист і соцмережі, як захиститися і чи реально взагалі не залишити ось цей віртуальний слід у соціальних мережах? Я поясню, чому запитую. Тому що часто ми бачимо, особливо в Тіктоці, військових, які знімають відео про те, як вони воюють, про їхній побут, їхні думки. І часто можна побачити там геовідмітку. Тобто, фактично, вони вказують область, або додаток сам вказує область, де вони знаходяться. Я не знаю, роблять вони це свідомо, чи несвідомо, чи випадково. Але фактично, так же можна знайти відносно точне місце перебування цієї особи, а значить і групи інших осіб, з якими ця людина проходить службу. Наскільки це небезпечно? Тут треба поділити якраз роботу з соцмережами на дві частини. Uh-huh. Є медіагігієна і є кібергігієна. Медіагігієна – це те, що ми розміщуємо, це про контент. Кібергігієна – це щоб не зламали нашу соцмережу, не вкрали наш аккаунт, не розміщали там якусь інформацію від нашого імені. Кібергігієна трошки швидше буде, тому я почну з неї. Давайте. Там вам потрібно, як завжди, всюди я кажу, правила кібергігієни. Перше – оновлення додатків. Треба, щоб додатки були оновлені. Ну, разом з пристроєм, який ви використовуєте, там, операційна система. Неважливо, це Android, iOS, Windows, Linux, macOS. Всі операційні системи треба обов'язково оновлювати, тоді вони захищені, і все, що ви використовуєте в них, також треба оновлювати, і тоді воно буде захищено, включаючи соцмережу. То перше – це оновлення. Друге – це паролі. Паролі повинні бути унікальними, це головне. Тобто не один пароль для всього, а унікальними. Чому унікальними? Ви з одним паролем зареєструвалися на багатьох ресурсах, наприклад, замовили десь піцу на маленькому сайті. Там невеличка піцерія, вони кібербезпекою навряд чи будуть займатися, в них немає тих бюджетів. Зламали цей сайт, витягнули з цього сайту паролі всіх користувачів,
Якщо цей пароль однаковий для всіх інших сайтів, потім почнуть його ваш імейл як логін і пароль це перевикористовувати на інших ресурсах. А так же може відбуватися, що сайт цієї піцерії навіть не буде знати, що його зламали. Так, так. Тобто тут така ситуація. Тому паролі повинні бути унікальними. Десь вкрали, нічого страшного, вкрали один пароль. Унікальні паролі, ну і складні. Я не буду вже повторювати, що пароль QWERTY 123 собачка, він вже давним-давно не унікальний. А решітка? І з решіткою також, і з знаком питання і оклика також. Тому треба пароль, щоб був трошки довший і краще фразові паролі. Про паролі також. Там, окремий можна випуск зробити, як створювати ці паролі. Третє – двофакторка. Всі соцмережі, всі поштові сервіси публічні дозволяють встановити двофакторну автентифікацію. Це отримання спеціального додаткового паролю, одноразового, там з цифр він складається. Інколи по СМС його отримують, не рекомендую СМС-ки можна перехоплювати. Краще отримувати в додатку в спеціальному. Це Google автентифікатор, Microsoft автентифікатор, Duo Mobile. Там, ну, головне не китайські використовувати додатки, а американські або європейські. Ось це три правила оновлення паролі і двофакторка для кібергігієни соцмереж з головою. Тепер про медіагігієну. Те, що ми оббачливо повинні ділитися інформацією. І тут також два відгалудження. Перше відгалудження. Деяку інформацію бачать про нас власники соцмереж. Вони збирають інформацію це з наших пристроїв, з додатку і з того, що ми публікуємо. І четверте, вони аналізують нашу поведінку. І навіть була така статистика, що за 30 лайків у Фейсбуці, Фейсбук з вірогідністю 90% визначає вашу стать, ваш фінансовий рівень доходу, ваш сімейний статус, ваші політичні і релігійні погляди. За 30 лайків. Тобто ви полайкали якісь пости, подивилися якусь інформацію, підписалися на когось умовно, і він вже такий, ага, ви там політичні погляди такі, релігійні такі, ваша стать, ваш приблизний фінансовий достаток. 90%, не 100%, але 90% – це дуже великий рівень. І коли ось була оце з Cambridge Analytica був скандал під час виборів Трампа минулих, це якраз виборів президента США, коли Трамп виграв, так, не виборів Трампа. На сусіді тільки вибори Путіна є, а всі інші вибори президентів. Ось. І тоді, коли Трампу допомогли Cambridge Analytica виграти вибори, вони якраз сказали, що там вилилося тоді з Фейсбуку, що вони з такою точністю можуть аналізувати інформацію. Тобто це власники соцмереж, вони знають про вас там IP-адресу, місце знаходження, геолокацію, навіть якщо ви її не вказуєте, але додатку дозволено отримати геолокацію, а TikTok-у дуже часто дозволяють геолокацію. Тобто вони отримують. І тоді, коли навіть ми не поширяємо геолокацію, власники соцмережі, TikTok – це китайці, і китайці, вони обов'язково повинні співпрацювати з спецслужбами своєї країни. Хоча не тільки китайці, американці також, і росіяни також. Всі співпрацюють з спецслужбами своєї країни. Відповідно, вся ця інформація попадає до спецслужб китайських. А з ким вони поділяються, ну, тут фантазувати вже не Дивіться, треба. Дивіться, я стосовно геолокації. Ми ж поширюємо свою геолокацію в надії на те, що цей застосунок буде, або соціальна мережа буде показувати нашу фотографію, або відео, або допис людям, які знаходяться на цій локації. Це правильна логіка чи ні? Інколи. Це залежить від соцмережі. Щоб вони там деякі показують. Наприклад, в Google зараз є, там десь відмічає свою геолокацію, і коли хтось проходить поруч з цим місцем, видає новини. Там така-то людина розмістила таку публічну інформацію. Це в залежності від алгоритмів соцмереж. Але глобально от, та інформація, от медіагігієна в соцмережах, ви видаєте інформацію, ті, що знають про вас додаток. Дозволили додатку контакти? Всі контакти викачалися, є в там, Фейсбуку, в Тіктоці, в ВКонтакті, чим ви користувалися. Дали доступ до фотографій. Теоретично вони можуть отримати доступ до фотографій. Дали доступ до вашої там, камери, мікрофону. Камера, мікрофони, вони можуть включати їх і слухати. Коли їм заманеться, ви будете це бачити. Зараз всі операційні системи це помічають. Але ж це питання, побачите ви чи ні. І тому треба розуміти, що якщо ми користуємося китайським додатком, там AliExpress, цей Xiaomi Home, там Mi Home, чи як він називається, і TikTok, то інформація, яка збирається з нашого телефону за допомогою додатку і те, що ми публікуємо, воно 100% доступне спецслужбам Китаю, а кому іншому це вже фантазуємо. Друга медіагігієна, друга гілка медіагігієни – це те, що ми публікуємо, наприклад, ту ж геолокацію, яку може використовувати зовнішня для соцмережі особа, тобто не власник соцмережі, а зовнішня, за допомогою такої, такого підходу, як OSINT,
open source intelligence, тобто це розвідка з відкритих джерел інформації. Відповідно, вони можуть брати там з відео, з геолокації, з якихось там будівель, які вказані там на фотографіях, або там навіть з позиції сонцю, де визначити інколи дуже точне місцеположення військових, інших людей. От, наприклад, можливо, пам'ятаєте, був такий ролик минулого чи позаминулого року, коли їхала жінка, ну, в неї з відеореєстратором, вона їхала десь по дорозі, така дорога за містом з дитиною, ну, дитину не видно було, але по голосу. І тут її наздоганяють українські так. військові, починають її там лаяти. Начебто українські там. Військові, так. Да, ну, це ж українські військові, угу, там, ну, там угу. герб, все так, українські так, військові. Так. Вони починають на неї лаятися, кричати, стріляти. Вона мусульманка, вони почали її якраз лаятися на неї, тобто іще з релігійної точки зору почали її лаяти. І, а потім виявили, що це окупована територія. Тобто це все знятий ролик, і як це виявили? Почали осінтери, оці люди, які з відкритих джерел аналізують інформацію, побачили якийсь такий гілку у дерева по дорозі, яка така має таку унікальну форму. І потім почали шукати людей, які там жили або там бачили. Угу. І дійсно там хтось пригадав таку гілку, що вона там в Донецькій області чи в Луганській, там десь в такому місці. Угу. Потім на Google картах перевірили, знайшли цю гілку і побачили, що воно це відео було знято на окупованій території, там, де наші військові, якщо могли бути, то тільки в вкладі ДРГ, і вони навряд чи займалися з цивільними людьми. Тобто тут питання завжди того, що навіть там з гілочки, навіть коли знімають ППО і кажуть, ну я ж знімаю так, що не видно там де. Навіть якщо ви гадаєте, що ви б не визначили, є люди, які там є це агенції в Україні, є велика агенція, яка займається осін, там навчають, і там вони роблять такі речі, такі ну, там дива, що як визначаючи. Тут розібралися. Давайте коротко про дітей і інтернет, і дітей в інтернеті, дітей у різних застосунках, як їх захистити, що їм показувати, не показувати, і куди краще взагалі не лізти. Тут з дітьми завжди важко, тому що... Складніше, ніж з дорослими? Складніше, ніж з дорослими. У них же є батьківський контроль. Батьківський контроль обходиться. Ну, тобто все, що можна тобто, обійти, обходиться. Є варіанти, особливо, коли діти там йдуть до школи, в кого є батьківський контроль, в когось немає, вони там шарять між собою інтернет, якось все одно намагаються його обійти. На жаль, тому з дітьми треба говорити, треба розмовляти з дітьми, тому і важче, тому що дорослі легше висновки роблять. Тому з дітьми треба пояснювати, яку інформацію не можна поширювати і що не можна робити в інтернеті. Інформацію про себе, батьків, свою адресу нікому, навіть якщо друг пише, не треба поширювати свою адресу. Графік роботи батьків не можна поширювати, тому що це потім може використовуватися коли їх нема в фізичному світі, тобто не в інтернеті. Треба пояснити, що навіть якщо з ними спілкується людина на аватарці, який хлопчик або дівчинка, це може бути бородатий старий дядько. Тобто, що в інтернеті, як там мемчик був, що ніхто не знає, що ти собака. Угу. Треба сказати, що там по ту сторону екрану може бути хтось інший, треба про це пам'ятати. Ну і що образи в інтернеті, оцей булінг, кібербулінг, він такий же болячий, як і в реальному житті, треба пояснювати дітям, бо вони інколи не розуміють. Ну там написав якісь гадості десь в чаті, типа, а людині це може бути боляче і призводити до проблем. Тобто ці якраз як мінімум три. А все інше, паролі, оце вся кібергігієна, це на батьках. Через батьківські контролі, через контролі пристроїв, якими вони користуються. Ну, не контроль тотальний, але паролі ставити, там, оновлення застосунків, це повинно бути на батьках. Так. А ось саме така медіагігієна повинна бути на дітях. Чим ділитися, з ким ділитися. І пам'ятати, що кібербулінг – це боляче, навіть якщо це онлайн. Найефективніший смартфон або програмне забезпечення для дітей і батьківського контролю. Його можна якось обрати, визначити, чи вони всі однаково працюють в цьому контексті? Тут треба обрати на свій смак і гаманець, тому що вони там краще платні. Пам'ятаємо, що безкоштовно – це значить, вони щось про нас хочуть збирати і потім продавати. Тому краще платне або вбудоване в операційні системи, або вбудовані в роутери домашні. Там є, наприклад, батьківський контроль для роутерів, там, щоб обмежувати інтернет. Є батьківський контроль для операційних систем, де можете обмежувати час використання, різні додатки. Але, знову ж таки, це інколи не працює. Я сам був свідком, коли в дитині, в дитячій грі підкидувалася реклама
порнографічного контексту, і дитина клікнула і перейшла там на якісь, ну там їй 3 роки було, вона не зрозуміла, що там трапилося, але дійсно порнографічний контент з дитячої гри. Тобто це краще або купляти гру, щоб в ній не було реклами, ось, або от слідкувати за тим, що там дитина, бо побачили вже, коли вони там пару хвилин дивилися якісь цікаве відео, вони нічого не зрозуміли, а дуже цікаво, знаєте. І вони там закрили, сказали, та таке щось там. Повертайся до гри. Сучасні діти, вони ж мають планшети, смартфони, вони просто заходять в Apple Store або в Google Play Market, завантажуються, що їм завгодно. Ну, там можна це обмежити. Це якраз тобто треба обмежувати кількість завантаження, чи там можна обрати там по якимось фільтрам? Там навіть є така функція, що встановлює дитина щось на свій там планшет або телефон, і батьку приходить нотифікація, я дивлюся, типа, і можу опрувати. Можна чи не можна, там, і опрувати, так. Тобто це треба дивитися всередині, залишитися Apple або Android техніка. А є якісь окремі застосунки для батьківського контролю, чи достатньо стандартного Google? Ну, от, якщо постановлення додатків про користування пристроєм, це один батьківський контроль для запобігання якихось сайтам, на які можна заходити, це вже на роутері краще робити. Якщо немає там сім-карти, краще на роутері робити. Чи є таке вбудовано, я не підкажу, тому що от якраз дві, тобто обмеження часу і додатків – це операційна система, інтернет – це роутер. Там навіть інколи є просто батьківський контроль. Але знову ж таки, дитячий YouTube є, заборонити дітям взагалі на сайти заходити, тобто заборонити додатки інтернету, тому що там ну дуже важко. Інтернет-браузінгу. Дитина потрапляє в інтернет, якщо в неї є доступ, у неї є доступ до всього. Так. І там, якщо навіть на роутері обмежувати якісь, там же обмежуються конкретні сайти якісь. Але ж всі сайти, мільярди сайтів, ви ж не знаєте, що на них. Тому... Це особливо стосується порнографії, тому що від неї фактично захиститися неможливо. Навіть якщо у вашої дитини стоїть батьківський контроль, ви підходите до цього зі 100% обережністю, все пояснили дитині, дитина все знає, потім вона знає, на які сайти не можна заходити, і ба більше, і браузер не запускає на ці сайти, це її смартфон і її планшет. Вона приходить в школу чи виходить двір гуляти, а у когось не встановлено, вона просто показує, каже, дивись. Так, тобто тут, я ж кажу, треба розмовляти так з дитиною обов'язково, щоб дитина розуміла, які можуть бути наслідки. Коли, навіть не дитина, навіть доросла людина, якщо вона розуміє, які будуть наслідки, казати, встановлюю там складний пароль, все, і змінюю раз на 3 місяці. Ну, така, ну, буду QWERTY 1, 2, 3, решітка, QWERTY 1, 2, 3, через 3 місяці там собачка, через ще 3 місяці там знак оклику, і... Начебто і пароль змінюється, але якість цього паролю не змінюється. Тому треба пояснити, що вкрадуть твій пароль і от зроблять з тобою. Там, в соцмережах розішлють від того імені твоїм друзям, контактам, повідомлення, скинь гроші. Друзі твої не скидують і будуть тебе потім ненавидіти, що ти не захистив себе, а в них вкрали гроші, наприклад. Я от, знаєте, зараз думаю про ці діпфейки, і мені дуже цікаво, як буде розвиватися індустрія кінематографу, шоу-бізнесу в цілому, модели, тому що вже зараз вони протестують інтернет-моделі, які не ходять по подіуму, а просто обличчя різних рекламних кампаній, що фактично можна взяти їхнє молоде обличчя, і воно ж не буде старіти. І ви їх можете прикріпляти 50-70 років до різних образів, різних луків. І ну, це трохи може бити. Мені здається, що буде наступний бунт ось людей такої спеціальності, бо вже ж сценарісти в Сполучених Штатах бунтували проти використання штучного інтелекту на писання сценаріїв. Теоретично можна користуватися, так, але... Так. Це називали ще колись терміном «лудіти». Це коли люди проти сучасних технологій, вони починають, перші лудити, вони конвеєрні оці фабрики розруйновували, тому що вони економили ручну роботу і декого звільняли. Замість того, щоб перенавчатися, кучери будуть тренувати автомобілі, моделі будуть тренувати штучний інтелект. Але деякі моделі, наприклад, навчають ботів розмовляти від їх імені, там, ну, на дуже відомій соцмережі, яка дозволяє дівчатам продавати свої фотографії, там деякі моделі заробляють десятки тисяч доларів тільки тому, що штучний інтелект від їх імені, навчившись на їх чатах, розмовляє з їх фанами. Тобто вона не сама, а чат-бот, штучний інтелект, який від її імені, навчившись на її розмовах, веде переписку, і вона заробляє там щось 60 тисяч доларів, чи скільки там на тобто, чи правильно розумієш, що в принципі сьогодні реально достатньо того, аби народитися вродливим, вродливою,
зареєструватися на цій відомій платформі, навчити чат-бот і просто підкидати час від часу свіжі знімки. І все, і в принципі стабільне життя забезпечено. Зрозуміло, що це коли буде масово, не буде так працювати. Але зараз ще можна вскочити. Але зараз є там декілька випадків, коли там великі гроші заробляються вже популярними моделями, але щоб вони себе масштабувати, я ж одна гарненька, а тут мене багато. І всі хочуть зі мною спілкуватися. Одночасно спілкуються, відправляє там цих тивки і все інше. Клас. Тобто це вже працює. І треба не намагатися це зупинити, протестувати. Ті ж сценарісти можуть написати сценарій, потім сказати, а перероби його в стилі Гая Річі, наприклад. Mm-hmm. І він перепише цей сценарій, який вони зробили. Це їх креатив, але переробить допомогу штучного. Ми втрачаємо душу от в цьому. А тут же філософські питання, тому що коли казали, а штучний інтелект зможе там створити якусь симфонію? Може вже створити. І ви тут не відрізнити, вона буде складніше. І ось тут питання, де оця душа, де наша, вже починає філософи зараз, ця філософія нашого самопознання, вона новий буде виток, ви побачите, що є людина. Просто це дуже цікава історія. Я нещодавно був в кіно, дивилися якусь романтичну комедію, і не на мій смак, як на мене, це не повноцінне кіно, а просто декілька різних сцен, погано змонтованих між собою. Таке враження, що це вчився робити монтаж штучний інтелект, і от так у нього вийшло. Там є одна класна сцена з гелікоптером, вона цікава, де романтичні комедії і гелікоптер, так таке буває. От, і мені видається, що ми в кінематографі будемо бачити щось подібне. Але у цього фільма начебто, от я дивлюся, і він мені видається не справжнім кіно. Хоч його показують в кінотеатрі, там знімаються актори, не діпфейки ходять, вони говорять, хтось написав для цього сценарій, хтось це зняв і змонтував. Але от і скільки такого побічного продукту ми зможемо отримати? Буде цікаво, що там повністю була людська робота, а не було взагалі штучного інтелекту. Буде цікаво. І навпаки, коли штучний інтелект зніме такий фільм, що ми просто не зможемо підірвати очей. Тому що вони будуть... В цьому головна проблема. Сьогодні шахраїв нас загроза, а завтра будуть нейромаркетинг. Коли вони будуть знати ваші улюблені кольори, улюблені звуки, і рекламу робити саме під вас, конкретно під вас, під ці 8 там, скільки мільярдів вже людей, під кожного буде своя реклама, яка буде чіпляти саме його ці гачки в мозк, щоб він щось придбав або вона щось придбала. Ну це вже буде, дуже страшно, чесно кажучи. І це буде вже набагато більше загроза цієї медіа якоїсь рекламної гігієни, нашої приватності і анонімності. Я час від часу почуваюся жертвою реклами, так, тому тут це мене страшить. Так, і минулого разу теж не поговорили, як українське законодавство розвивається в контексті кібербезпеки, що вже є, чого не вистачає, над чим, можливо, зараз працюють для того, щоб покращити кібербезпеку? Законодавство – це таке, це загальна українська проблема, не тільки кібербезпеки. Угу. У нас є закони, але за їх невиконання інколи ніхто не несе відповідальності, навіть якщо закон є. Ось, і тому це головна проблема в кібербезпеці. Наприклад, захист персональних даних. Якщо хтось втратив ваші персональні дані, в Європі 20 мільйонів євро штрафу або 4% річного обсягу, фінансового обсягу. В Україні зараз існує закон про захист персональних даних. Закон про захист персональних даних 2012-му він точно вступив в силу. Була навіть служба по захисту персональних даних, була, зараз її вже немає, вона в омбудсмену ці функції передані. Але штраф там 34 тисячі гривень максимальний. Як ви гадаєте, будувати за мільйони доларів захист або заплатити штраф декілька разів 3-4 тисячі гривень, що вигідніше? Тобто тут питання відповідальності. Якщо в Америці хакера ловлять і він створив багато кіберзлочинів, в нього строки там 100, 200, 300 років, в Україні скільки б ти не створив злочинів, в тебе від 3 до 5 років, якщо ти один зробив, і в групі від 5 до 7 років. Тобто відповідальність, наслідки. Ну і оця проблема з законодавством, те, що у нас ще судова реформа повинна бути, щоб у нас була невідворотність покарання, без оцих корупційних якихось моментів. Тобто закони вже є, законодавча база вже є. Де якісь є недоопрацювання? Зараз там розглядаються нові законопроекти, там дуже сперечаються за них, там десь цензуру якусь вводять. Але, знову ж таки, треба розуміти, що без цензури кібербезпеку не побудувати. Угу. В принципі, єдине, щоб будувати цензуровану якусь обмеження цензурою спільноти, треба, щоб
у влади була у населення повинна бути довіра до влади, що вони не будуть використовувати цю цензуру проти людей. Тому тут оцей баланс зараз шукається. Тобто ми дивимося на інші країни, але в інших країнах там довіряють своїй владі. У нас, на жаль, не зовсім завжди. І тому зараз дуже багато моментів законодавством пов'язані з цим балансом, де знайти, щоб і захистити усіх, і щоб всіх не загнати, от як от зараз всі кричать, там цифрові концтабери або там якусь клітку. От тут зараз йде така в нас переломний момент зараз. Є багато ініціатив, дуже багато активістів допомагають цьому, дуже багато експертів приймають цьому участь. Воно йде, на мою думку, в правильному напрямку. Тобто все одно ми будемо на тому шляху, до якого зараз йдемо. Можливо, деякі моменти не на часі, тому що війна. Але, в принципі, зараз якихось великих проблем, що не вистачає якихось законів, щоб ось все працювало, немає. Немає відповідальності. Угу. Щось зламали, щось там вкрали якусь інформацію, все скинули там на хакерів якихось. Угу. І все, типу, хакери це... Хто це такі? Це от хтось, хто є там десь, вони як там полубоги, вони прийшли, що зробили. Ми нічого не можемо зробити, на них все списало. Ще дозволю собі використати 5 хвилин вашого часу і поговорити про те місце, де начебто хакери живуть, за уявленням не таких просунутих користувачів – Darknet. Як би ви його описали і його основні характеристики для людей, які взагалі не мають досвіду? Darknet, Dark Web ще називають. Тобто, в принципі, раніше, колись давно, Darknet-ом була окрема мережа Tor. Тому що це не інтернет, це окрема мережа, яку доступ є через інтернет. Uh-huh. Тому називалося Darknet. Net – це мережа англійською, темна мережа. Uh-huh. А Dark Web – це були сайти в реальному інтернеті, але приховані від загалу. Тобто їх не можна було знайти в Гуглі. Це там треба було знати їх адресу. Інколи навіть ви заходите на там на якийсь сайт, а у вас тільки сторінка, логін, пароль. Або треба ввести було спеціальні там якісь там цифри після адреси сайту, там порт цей, щоб зайти на цей сайт. Тобто він не індексувався пошуковими цими сайтами, і зайти на них було тільки там по запрошеннях, можливо, через VPN тільки і таке інше. Зараз ці два терміни, їх так згрупували, тому що є Darknet, Dark Web дорівнює, є сайти в Торі, є сайти в звичайному інтернеті, все це Darknet і Dark Web. Тобто, відповідно, це якраз та темна сторона інтернету, яка закрита від загалу і яка використовується для спілкування кіберкримінальних елементів, для обміну досвідом, для продажу різних товарів, не тільки віртуальних. Ну, умовно кажучи, там, ядерну боєголовку можна придбати було колись в інтернеті. А зараз? Не знаю, можливо, також можна. Я просто чому запитую, читав роман Медгобліна «Танці з кістками», і там один із героїв намагався через Darknet продавати кістки. Таке буває? Все продається, все абсолютно. Замовні вбивства, діти, заборонена там дитяча порнографія, зброя, наркотики, там Silk Road, шовковий шлях, це один з великих, до речі, класний фільм про нього є, про цього Ульбрихта, який створив, він був таким лібертаріанцем, він хотів, щоб ніхто не обмежував там інтернет. Я створив такий дарк-веб-сайт, на якому заробляв гроші, і він такий, ну це не тільки для наркотиків, це щоб всі вільні були, ну а насправді зараз сидить в тюрмі. Тобто дуже багато всього, там і зброя, і інформація, але ви ж розумієте, це як такий чорний ринок, на якому шахраї продають шахрая. Ага. І відповідно там є навіть дарквеб-сайти оці там в дарквебі, де щоб щось придбати, наприклад, якийсь потужний вірус, називаємо це так, то там є довірена система арбітражу. Тобто ви сплачуєте не продавцю, а посереднику, який власник цього сайту. І потім, якщо вже пройшла ця повністю процедура купівлі, тобто вам дали цей вірус, він працюючий, ви кажете арбітру, так, все мені продали правильно,
І він тоді віддає ці гроші за відсоток. За відсоток. І там навіть є там з депозитами. Uh-huh. Там, наприклад, хтось реєструється на сайті, 15-20 тисяч доларів депозити. Ну, в кіберкриміналі це невеликі гроші. Давайте тоді повернімося до юридичної складової, правової або кримінальної складової. Як регулюється Даркнет в нашому законодавстві? Чи окремо він якось регулюється? І чи визнає українське законодавство таку мережу, як Даркнет? Ну, вона регулюється як звичайний інтернет. Як звичайний інтернет. Як звичайний інформаційний ресурс. Ви можете... Для чого створювався взагалі Тор? Це Тор-мережа, яка там зашифрована. Для того, щоб або в зацензурованих країнах журналісти ділилися інформацією, для там якісь агенти, там шпигуни десь в інших країнах, де є обмеження там до інтернету, використовуючи Тор, ви можете безпечно, зашифровано, дуже з великим рівнем захисту ділитися інформацією. Але ж коли є оцей, це як кухонний ніж, так, ви можете ним і різати собі щось на кухні, а можете вийти там і порізати людей. Відповідно, те ж саме з Тором трапилося. Для когось це став свободою, тому як регулювати? Поки ви вийшли на вулицю з ножем в кишені, ніхто ж не буде зараз вас заарештовувати. Може, ви просто пішли його наточити. Ну, те ж саме з Даркнетом. Ви можете зайти в Даркнет, начебто в Даркнет, ну, в Тор, для того, щоб там подивитися... Як це працює? На зацензурований сайт, наприклад, з Ірану. От в Ірані, Даркнеті, там журналісти якусь інформацію викладають про Іран. Вони не можуть в звичайний інтернет викласти, тому що там все контролюється іранськими там, владою, поліцейськими, всім іншим. Вони викладають через Тор, тому що вони не можуть в Торі це побачити. І ви хочете піти подивитися там інформацію якусь про Іран. І якщо ви зайшли, відразу вас арештовувати не будуть. Але ви можете придбати якийсь нелегальний товар і в звичайному білому інтернеті, але на сайті якомусь забороненому, ну, то, вірніше, прихованому. Тобто сам по собі Даркнет, Дарквеб або Тор не страшний, якщо ви не зчинюєте там протиправних справ. Тобто Даркнет, він не називається Даркнет, тому що там вже протиправні, тобто як такий термін протиправних мережа, де протиправні якісь дії стаються. Але навіть якщо ви заходите на сайт, на якому продаються наркотики, а ви їх, ну, от у мене колись були журналісти, кажуть, покажіть мені ці сайти. І мені довелося, а вони постійно закриваються, відкриваються нові. Довелося шукати, а вони ж там в Торі, ви не зайдете з звичайним браузером, типу спеціальний браузер, Тор-браузер, який заходите. Я ось зайшов і думаю, зараз я зайшов, там підуть, скажуть журналісти, ага, тепер ми вас заарештуємо, ви там показали якісь сайти, на яких там продаються нелегальні товари. Мені цікаво, з якого видання були ці журналісти, враховуючи останні події в журналістському колі і це було Службі давно, безпеки України. Це було ще до того, як оці журналісти працювали. Добре, пане Віталію, на жаль, мусимо завершувати і цю розмову. Питань назбиралися і на третю частину, тому побачимо. Якщо у вас буде час, бажання і натхнення, завжди будемо раді вас бачити. Дякую, що зголосилися прийти. Віталій Якушев, директор компанії з кібербезпеки TenGuards, був гостем інтерв'ю «Без кордонів» вже вдруге. Спеціально для Ukraine News. Дякую.